Депутати зняли кримінальну відповідальність за перше СЗЧ або дезертирство. У вівторок, 20 серпня, парламент схвалив закон, яким пропонується не карати за перше самовільне залишення військової частини чи дезертирство, якщо військовий сам повернувся і командир дозволить продовжити службу, розповів народний депутат Ярослав Железняк. Законодавчу ініціативу ухвалили 270 голосів народних депутатів. Трошки недостатньо досконало працює служба військових психологів. Відбуваються такі речі, як самовільне залишення військової частини або дезертирство. Це два різні злочини. Самовільне залишення військової частини – це залишення місця на пункту постійної дислокації, а дезертирство – це вже покидання місця, відповідно, де підрозділ здійснює бойову задачу. Яким же раніше було покарання за СЗЧ та дезертирство? Якщо людина покидає, залишає військову частину, то для нього передбачено реально якби позбавлення волі, тобто посадка в колонію. Причому, якщо підозрюваний у самовільному залишенні частини висловив бажання продовжити службу, він може повернутись не тільки до своєї частини, але й до іншої. Звичайно, це за згодою командира і тільки один раз. Загалом з переведенням з одного підрозділу в інший є величезна проблема. Треба збирати дуже багато різних документів, довідок, погоджені промульгації, які зібрати майже нереально. Тому норма чи запевнення законодавця про те, що особа, яка здійснила СЗЧ або дезертирство, зможе повернутись до військового підрозділу на його вибір, звучить голослівно і реально реалізована не буде. Якщо військового будуть звільняти від покарання за дезертирство, прокурор повинен буде отримати письмову згоду командира військової частини про можливість продовження проходження військової служби таким підозрюваним. Але є і нюанс. Дуже багато повноважень, дуже багато карт на руки дає саме командир. Це створює для командира можливість якихось недобросовісних дій. Наприклад, вимагання якихось коштів за свою згоду на продовження служби тим чи іншим військовослужбовцям, вимагання якихось преференцій або просто демонстрацію самодурства та ненадання цієї згоди. За словами Геращенко, підозрювані у СЗЧ або дезертирстві можуть просити змінити їм запобіжний захід на проходження служби під час мобілізації. Особам, що скоїли тяжкі злочини, такі як вбивство, грабіж, розбій, така альтернатива неможлива. Якщо особа раніше до прийняття цього проєкту закону, вона здійснила СЗЧ або дезертирство, її затримували та обирали їй запобіжний захід, як правило, у вигляді тримання під вартою, тобто перебування в слідчому ізоляторі. Такий підозрюваний на період досудового слідства може заявити клопотання про зміну йому запобіжного заходу з тримання під вартою на подальше продовження служби. Якою ж є мета цього проєкту закону? Є багато командирів, які не зовсім чесно себе поводять по відношенню до підлеглих та фіксують випадки СЗЧ або дезертирства навіть там, де їх фактично немає. Через масовість такого явища Верховна Рада повинна була відреагувати і відреагувала таким чином, що, скажімо, декриміналізувала перший випадок СЗЧ або дезертирства. У пояснювальній записці нардепи вказують, що лише упродовж січня-квітня 2024 року було зареєстровано більше 10 тисяч проваджень за статтею «Самовільне залишення військової частини» та понад 7 тисяч проваджень за статтею «Дезертирство». Загалом правоохоронці розслідують майже 19 тисяч кримінальних проваджень за скоєння військових кримінальних правопорушень.